Час від часу хвилюватися є нормальним. Тривога – це здорова емоція. Легке відчуття тривоги перед важливим іспитом може допомогти нам зосередитися і спонукати навчатися старанніше. Але зависокий рівень тривоги може спричинити нудоту, порушити сон і зумовити хаос у голові на початку іспиту. Такий нездоровий рівень тривоги є дуже поширеною проблемою у всьому світі, і вона й далі поглиблюється. Але що робити, якщо тривога всепоглинаюча і вже не є адекватною реакцією на життєві події, або виникає, здавалося б, безпричинно? Сьогодні ми поговоримо про тривогу і, зокрема, про те, як виникає порочне коло тривоги. Якщо ви страждаєте від надмірної тривожності і хочете навчитися краще справлятися з цим станом, краще контролювати його, то вам необхідно усвідомлювати власне порочне коло тривоги та розірвати його. Тривога і страх – це емоції або почуття. Функцією кожної емоції є спонукання до дії з ціллю викликати корисну для нас поведінку, яка допомагає нам краще виживати. Але яка мета тривоги? Тривога і страх допомагають людині уникнути небезпеки. Вони стимулюють поведінку уникнення. Коли людина стикається з голодним тигром, страх є абсолютно здоровою емоційною реакцією, оскільки він спровокує поведінку, спрямовану на уникнення небезпеки. Отже, небезпека спричиняє здорову тривогу. Здорова тривога виникає лише іноді, як реакція на стрес, а після того, як небезпека минула, вона завжди приглушується нашою парасимпатичною нервовою системою. Ми заспокоюємося, знижується серцебиття, зменшується пітливість, а кров'яний тиск нормалізується. Патологічна тривожність не є корисною. Навпаки, вона заважає успішно справлятися з життєвими труднощами. Тривожність – це надмірний страх, який може бути спричинений різноманітними подразниками. Тривога, спричинена стресом, може зберігатися довго після усунення тригера або виникати без тригера взагалі, тобто безпричинно. Ця емоція може виникнути під впливом як позитивного, так і негативного стресу. Без стресу не буває хвилювання і страху. Це має сенс, тому що за обставин, що загрожують життю, механізм стресу активується, щоб підготувати тіло до рятівної реакції боротьби або втечі. Отже, тривога ніколи не виникає без стресу, тоді як стрес може виникнути без тривоги. У певному сенсі можна сказати, що тривога є специфічним підтипом реакції на стрес. Це розуміння важливе для лікування тривоги. Ви завжди повинні розібратися з основними стресорами, якщо хочете взяти свою тривогу під контроль. Здоровий страх і тривога стають шкідливими, коли вони виникають через уявну чи то ірраціональну небезпеку або за обставин, коли небезпеки взагалі немає. Нездоровий страх швидко переростає в хронічний, тому що він більше не пов'язаний із реальною небезпекою, яка вимагає реакції боротьби або втечі, а з уявною небезпекою. Так виникає порочне коло тривоги. Порочне коло починається з ситуації, яка спричинила тривогу. Ця ситуація може бути зовнішньою, як співбесіда, поїздка, соціальний захід або будь-яка інша подія в майбутньому, яка вас хвилює. Тривога також може бути спровокована чимось внутрішнім, фізіологічним відчуттям, приміром, прискорене дихання чи почуття дискомфорту в грудях, думкою про те, що вас хвилює, образом або неприємною емоцією. Також може розвинутися страх перед страхом. Є такий вислів «у страху очі великі». Цей вислів нагадує нам про те, що зазвичай нас лякає не сама неприємна подія, а створений нами перебільшений страх. Тож ми можемо відчувати тривогу щодо уявної небезпеки.
Багато людей використовують так звану безпечну поведінку, приміром уникнення безпечних ситуацій, що спричиняють у них тривогу. Прикладом уникнення є прогул заняття, щоб уникнути презентації перед усім класом, вживання наркотиків чи алкоголю, щоб придушити неприємні почуття, або прокрастинація. Уникнення ситуації, що спричиняє тривогу, дає негайне почуття полегшення. Симптоми тривоги зменшуються, але лише тимчасово. Страх, який спершу призвів до уникнення, посилюється, а відчуття контролю над власним життям слабшає. У такий спосіб наш мозок дізнається, що якщо уникати ситуацій, що спричиняють тривогу, симптоми зникають. У результаті людині дедалі важче протистояти уникненню, а тривога дедалі посилюється. Кожен відчуває тривогу по-різному. Іноді досить складно визначити точно, що саме спричиняє тривожні розлади. Але дуже важливо навчитися усвідомлювати тригери, що провокують напади тривоги. Бо якщо ви це зробите, ви зможете допомогти собі. Тож, як ви вже знаєте, тривога може бути спричинена конкретними ситуаціями, скажімо, коли ви вперше відправляєте дитину до школи, або усвідомлюєте, що ви заблукали в незнайомому місці. Ми можемо турбуватися через тривожні думки. Наприклад, страх перед польотом часто є результатом думки «мій літак може розбитися». Або вас можуть переслідувати нав'язливі картинки авіакатастроф, які ви уявляєте або пам'ятаєте з новин. Тож ситуації можна тлумачити як більш негативні та загрозливі, ніж вони є насправді. Іншими словами, тривога спотворює наше сприйняття реальності. Наприклад, людина має відносини з кимось, кому важко говорити про свої почуття. Вона може інтерпретувати це так. Він не каже щодня, що кохає мене, тому, мабуть, він став до мене байдужим. Таке тлумачення може спричинити тривогу. Причиною цієї тривоги може бути негативний минулий досвід з іншою людиною, яка мала проблеми вираження почуттів. Іноді першопричина страху і тривожності, наприклад, пограбування або нещасний випадок, уже повністю усунена, а от тривога продовжує існувати. Важливу роль у цьому випадку відіграє відчуття втрати контролю. Наприклад, людина, яка пережила сексуальне насильство в минулому, вступає в нові інтимні стосунки. Раціонально ця людина знає, що її теперішній партнер сильно відрізняється від кривдника. Людина також більше не боїться інтимного контакту, але пам'ятає тривожні відчуття минулих стосунків. Вона починає хвилюватися, що ці неприємні почуття повернуться. І хоча в нових стосунках немає нічого поганого, цей страх перед тривогою, яку людина очікує відчути, повільно зростає, поки повністю не паралізує її. У цьому випадку людина лише зробила негативний прогноз і, відповідно до нього, злякалася. Така тривога може мати негативний вплив на нові стосунки в довгостроковій перспективі. Отже, страх перед виникненням страху, який ми створюємо самі, підриває відчуття контролю. Зазвичай людина страждає від різних типів тривоги. Буде корисним запитати себе, які чинники відіграють роль у вашій ситуації. Такі критичні запитання допомагають подивитися на речі в перспективі. Наступного тижня я розповім про різноманітні способи зменшення тривоги. А перед тим, як піти, не забудьте поставити лайк, ваші вподобайки, підписки і коментарі допоможуть поширити психогігієну українським ютюбом. Щиро дякую за перегляд, побачимось наступного тижня.